Давним-давно, коли ще не було ні інтернету, ні телефонного зв'язку, на мальовничому острові Хорта жив собі маленький хлопчик Спас. У Запорізькій обласній бібліотеці «Козацьке веселище». Тут вихованці дитбудинку «Надія» слухають казки. Разом з ними спостерігають за книжковими пригодами і юні спасівці. Читає книжку дітям запорізька журналістка Олена Шевчук. Каже, тут є і її казка. Вона про малого козака Спаса та його друзів. Я хотіла написати щось таке, щоб відрізняла наш регіон від інших регіонів. А що у нас є? У нас, звичайно, в Запоріжжі є Хортиця, у нас в Запоріжжі є козаки, у нас є дупи, і, звичайно, у нас є Всеукраїнська федерація Спас. Поки діти слухають про пригоди юного козака, організатори проекту розповідають про саме видання. Книжка «Щастя у віконці» – це збірка казок з усієї України. Її створювали прості люди. Кожен ділився своєю історією чи улюбленою казкою. А вітчизняні митці створили малюнки. Їх можна розфарбувати самостійно. Є тут і малюнки запорізької художниці Мар'яни Симбатян. Всі ці сказки були для Львова, а в передвірі Рождества мене вдохновляло те, що повинно було бути Рождество. Все це настроєння. Плюс мені повинна була бути поїздка, турне в Львов. Первый раз в жизни у нас театральная труппа ехала туда, поэтому это очень сильно вдохновляло. У книзі 50 казок. Твори тематично розподілені. Є казки про дива, дітей та звірів. Після читання спасівці влаштували виступи, щоб показати, якими були козаки. Далі книжку подарують багатодітним родинам та вихованцям дитячих будинків.